Черный день. И не одна машина. И ваговик сзади поехал. Прийомку. У них своя прийомка, свої ваги. О, то там вже все вирізали. Бистро. Да, металл четкий. Угу. Ще трошки не дорізали. Кожен день вивозять. Наша місцева влада щось, як кажуть, питалась зробити, але це все було показово, тому що всі все прекрасно знали, що заводу капець. Будуть його вирізати. Для людей треба було якусь показуху зробити. І телебачення визвати, і решту теж. А наш чермет вони не везуть. Ну так, да, на Білу церкву ніхто й не їхав. Походу не на Київ, на Черкаси. Лишь на то не указано скільки? Ні-ні.
А чого не вказують тонаж? Що не вказують? А де вказаний тонаж? 17 тонн і все. Ну, тут вже більше, ніж 17 тонн. Вже явно перегруз. Де ви вважились? Не на заводі, на Черметі, там така гатна. Mm-hmm. Ну, вони на своїх вісах важились. Все, документи були в порядку. Ваші документи покажи. Там посвідчено все. Покажи. Mm-hmm. Я в руки не даю. Адрес тобі не даю. Ну, та в руки можете і не давати. Тримайте. Я бачу. Все. Це наш тільки правильно пишуть. Да. Розуміли?